Вітаю! В ефірі програма «Децентралізація. Влада в громади». В студії працює для вас Ірина Соломко. І сьогодні у нас в гостях голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю. Насправді, я нашу розмову хотіла з вами розпочати з Конституції децентралізації, тому що це така тема досить болюча для всіх нас. Але от вчорашня ваша заява по бюджету змусила мене трошки змінити хід нашої розмови. Ви сказали, що бюджет – це більше централізація, аніж децентралізація. І от чи не стане децентралізація такою черговою заручницею вже не тільки конституційних змін, а й бюджету на наступний рік? Насправді, хотів би підкреслити те, що я говорив вчора, що той бюджет, який запропонований Міністерством фінансів до розгляду парламенту, містить низку речей, які говорять про централізацію бюджету, що є абсолютно неприпустимим. У 2014 році, коли я прийшов працювати в уряд, я, до речі, прийшов для того, щоб провести реформи по децентралізації влади, оскільки я вірю в те, що саме ця реформа є ключовою. Ми дивимося на те, який стан справ сьогодні в країні. І розуміємо, що та система, яка створена сьогодні, вона є нездатною вирішувати проблеми людей. Тому її треба змінювати і передавати повноваження і кошти на місця. У 2014 році це була дуже серйозна така фундаментальна робота, яку я проводив в Кабміні з однодумцями в тому, щоб запустити децентралізацію фінансів, тобто передати і повноваження на місця, і кошти на місця, щоб люди могли врешті-решт на місцях вирішувати питання, які їх наболіли. Я думаю, що всім набридло жити в умовах розбитих тротуарів, нестачі робочих місць, поганого міського транспорту або освітлення, відсутності дитячих садочків або нормальних умов в школах. І цих питань, проблем, я можу називати десятки. А вони ж впливають на якість життя. Тому кошти, які раніше завжди централізувались в Києві, для того, щоб, відверто кажучи, не для того, щоб вирішувати проблеми, а для того, щоб монополізувати вплив, а кошти завести в Київ і все тримати в ручному управлінні, ми децентралізували, ми передали на місця. І вже сьогодні можна говорити про міста, про області, райони, в яких вирішуються ті чи інші питання. Більш того, це питання якраз було перше, це був перший етап децентралізації, так. Це було в минулому році. З 1 січня 2015 року ми це розпочали. Так. І це навіть не було адміністративно-територіальної реформи, почалася саме бюджетна децентралізація, і дуже багато було застережень і таких побоювань, чи зможуть, наприклад, люди на місцях адмініструвати ці податки, які вони наразі отримали. В принципі, вони це пройшли, це випробування. Ви знаєте, так? Я б хочу сказати, що те, що ми запустили децентралізацію, яка покликана вирішувати проблеми людей кожного дня і дати людям кошти в руки. Фактично, завжди от за цю реформу треба боротися. У 2015 році ми розпочали, я пам'ятаю шалену критику, шалену, і на мою персональну адресу, що все погано, все пропало, значить, бюджети не будуть виконуватись, трагедії і все інше. Потім через 3-5 місяців всі зрозуміли, що це є очевидний плюс. Дивіться, зросли бюджети, зросли місцевих громад на 40%. І держави теж. Тому що всі, побудована така система, що всі зацікавлені в тому, щоб мобілізувати кошти до державного бюджету, до міського бюджету, бо всі мають свою безпосередню участь. І те, що я побачив в проєкту бюджету, мене дивує позиція міністра фінансів і Міністерства фінансів, оскільки абсолютно пропонуються нелогічні речі, які можуть зруйнувати систему, яка показала свою ефективність. А які саме, озвучте, будь ласка? Єдиний податок, він завжди був податком місцевих громад. Його розщеплення фактично було 100% на місцях, сьогодні хочуть залишити 45%. Це з яких таких підстав? Питання надутих доходів, там де пишуть про те, що по плану місцеві громади мають з нерухомості отримати в два рази більше доходів. Це звідки? На хвилиночку, це плюс 14 мільярдів місцевих бюджетів, цього не буде, і ми це всі розуміємо. Багато інших речей, де є механічні витрати, тобто якщо так в загальному характеризувати, то можливо сказати наступну річ. Доходи забирають, хочуть забрати, не заберуть. І додатково дають витрати, наприклад, на профтехосвіту. Зменшуються видатки на охорону здоров'я і загальносередню освіту і так далі. Потрібно оптимізувати видатки державного бюджету, я тут прихильник. У мене достатньо прогресивні в цьому погляді. Але не треба зменшувати фінансування заради того, щоб зменшити фінансування. Наша кінцева мета полягає в тому, щоб на місцях створили умови для нормальної якісної освіти, якісної охорони здоров'я, почали створювати робочі місця. Всі в цьому повинні бути зацікавлені. Що, в міністерстві в Києві будуть робочі місця створювати? Або ремонтувати і будувати садочок? Ніколи цього не буде. Ми вже за 24 роки побачили,
що у нас є хронічні проблеми, я ще раз повторю, тому що вважаю, що це є принципово важливим. Дітей в садочок не можемо віддати, тому що черги величезні, садки ніхто не будує. Що Міністерство освіти буде будувати садки, ніколи вони цього не зроблять. Або якщо будуть робити суб'єктивно. В одному місті будуть будувати, а в іншому люди будуть так і стояти в чергах. Це перша позиція. У нас сьогодні є питання охорони здоров'я. Наприклад, найвища смертність сьогодні в країні – серцево-судинні захворювання. Значить, місцеві органи влади мають отримати ресурс для того, щоб побудувати сучасні, такі, я би сказав, регіональні або міжрегіональні кардіоцентри. На це теж потрібні кошти. Хто це буде будувати? Міністерство охорони здоров'я? Ніколи в житті цього не, в житті не відбудеться, оскільки міністерство має формувати політику і певні завдання. І так, таких питань я можу назвати вам десятки. Тому вороги у децентралізації завжди були і будуть. Тому що хочуть все тримати в своїх руках і в ручному керувати. Мій погляд і моїх однодумців, ви бачили реакцію вчора депутатів у залі. І, до речі, можу сказати, що вчора я проводив нараду спільно з прем'єр-міністром щодо формування бюджету, то теж є розуміння того, що ми цю ситуацію змінимо, і до вже остаточного голосування за бюджет позиції децентралізації мають бути непохитними. Це принципове питання. І вам вдасться це відстояти? Ми будемо це відстоювати. Це принципова позиція. І я вважаю, що це світоглядна позиція. Це не може бути певного там компромісу або ще щось. Має бути дуже чіткий підхід. Ми запропонували в 2015 році систему. Система показала свою ефективність. Люди почали вирішувати, де, от я ж спілкуюсь з колегами, було декілька от останнім часом регіональних поїздок, десь побудували дорогу, десь роблять дитячий садочок, десь ремонтують школу, десь модернізують котельні. Це все відзначається на життя, на якості життя людей. Тому я вважаю, я взагалі людина таких достатньо системних поглядів, я вважаю, що змінивши систему на базі децентралізації, ми змінимо ситуацію в країні в кращий бік. І тому це питання абсолютно системне, принципове, важливо. Сьогодні ми ще будемо зустрічатись, коли будуть пораховані там підходи по децентралізації і взагалом по бюджету. Якщо там не буде розуміння з боку Міністерства фінансів, я буду достатньо серйозно наполягати на тому, щоб ця позиція була врахована. Жодної аргументації професійної я не почув. І вважаю, що треба це враховувати Кабінету Міністрів. Більш того, ми, от, коли спілкуючись з експертами, вони якраз говорять, що у всьому світі децентралізація – це економічна складова, перш за все. Тобто це економіка. А в нас трошки це політично пішло, але все одно будемо сподіватися, що якраз це економічна базова складова, вона буде працювати в контексті децентралізації. Якщо дозволите, я прийшов працювати в уряд в 2014 році. Коли я говорив слово «децентралізація», на мене так дивились, на дикуна, і особливо розуміння не було. Потім колеги-міністри почали цю тему вивчати і почали якби, бути зацікавленими. Нещодавно бачив аналітику, топ-10 запитів українців в Google – це децентралізація, питання децентралізації. Тобто люди вже проявляють до цього інтерес. Жодним чином ніхто це не спинить. Це може бути або раніше повноцінна децентралізація, або трошки пізніше. Краще, щоб було раніше, тоді буде більше позитиву в цьому. І ви ж бачите, от прийшов зараз бюджет, ми знову починаємо боротись з намірами централізувати бюджет. Тому і важливо зміни до Конституції, для того, щоб раз і назавжди забезпечити ряд фундаментальних речей. В Конституції України при проєкті змін передбачено повсюдність місцевого самоврядування, це означає, що жодних підмін державною владою функцій місцевого самоврядування не відбудеться. Це конституційні гарантії на частину загальнонаціональних податків, що є дуже важливо. Це утворення виконавчих комітетів, які будуть обрані людьми через обрання обласних і районних відповідно рад, що підвищить довіру до влади і відповідальність влади підвищить на місцях однозначно. І ряд інших важливих, надзвичайно важливих речей, які, от ви побачите, це система продукування якісних послуг на територіях і змінить абсолютно в кращий бік якість життя і економіки. І це відзначиться на тому, що і почнуть потихеньку зростати заробітні плати, і більше будуть створюватися робочих місць, і менше буде там різного роду проблем. Це все тільки буде початок. Мене не треба агітувати за децентралізацію, я точно прихильниця децентралізації. Більш того, вже давно, коли я перше поїхала, до речі, в Вінницькій області, побачила от владу громади на місці, коли люди зібралися, почали працювати, зробили водогон. Це справді дуже сильно мотивує. Це для мене найкращий приклад того, чому потрібно віддавати владу на місця. Але все ж таки, якщо говорити про людей, ви з ними спілкуєтеся, так? Звичайні люди. Чи вже є в них розуміння, що таке децентралізація, які аргументи, от такі найпростіші, ви їм озвучуєте, для того, щоб
агітувати за цю? Зараз я озвучу вам всі абсолютно аргументи. Або ми будемо бідкатись з тими проблемами, які у нас є на сьогодні, або повноваження і фінансові відповідальність дадуть можливість нам їх вирішувати. Я привів приклад дитячого садочку. Відповідь така. Якщо ми хочемо і далі стояти в чергах, наші діточки маленькі стояти в чергах, для того, щоб піти в дитячий садочок, то ми маємо залишити все, як є, і так і буде. Будемо стояти в чергах, будемо ходити по розбитим тротуарам, їздити по розбитим дорогам. Робочі місця у нас будуть створюватись дуже повільно і так далі, і так далі. Це централізована система, от її продукт. Зараз у нас централізована система. Якщо ми хочемо, наприклад, досягти такого ж успіху, як досягла, наприклад, Польща, а Польща – це була ключова реформа. Якщо ми хочемо будувати нові садочки, якщо ми хочемо ремонтувати дороги, створювати робочі місця, покращити умови життя, зменшувати споживання газу і модернізувати котельні, створювати додаткові умови для якісної освіти і так далі, і так далі, і так далі, нам потрібна децентралізація. Це нова система, яка дасть нову якість вирішення місцевих проблем. Ну, ким би ми не були з вами? Чим би ми не займалися? Ми живемо в конкретному селі, селищі, місті. У нас є дуже конкретні питання, які нам треба вирішувати. Київ їх не буде вирішувати ніколи. А от на місцях ми маємо їх вирішити. Ми з вами кожен на своєму місці сплачує податки. Кожен сплачує. Чому ці податки, як раніше, зараховувались всі до державного бюджету? Чому? Вони мають частину їх залишатися на місцях і реінвестуватись в наш. От те, що я пропоную, це і є децентралізація, це і є от механізми, які дозволять нам врешті-решт не просто говорити про проблеми, а їх вирішувати. Бо ви ж бачите, що у нас політичні традиції такі. Ми говоримо про проблеми і говоримо про те, які люди бідні, як їм важко. А конкретики, там, що потрібно зробити, взяти на себе відповідальність, змінити систему, на превелике жаль, дуже-дуже мало. Тому в даному випадку вважаю, що це просто обов'язок кожного включитись в цей процес і підтримувати ці зміни. Так, пане Володимире, але дуже важлива реформа, та? І ви вже сказали, що вона потрібна, перш за все, людям на місцях. Це дуже важливо для них. Але от чому вона стала, по суті, заручницею Конституції, внесення змін до Конституції? Тому що от в тому форматі, та, який ми маємо зараз, дуже багато є дискусій щодо того. Тобто вона, по суті, є заручницею змін до Конституції. В цьому форматі не факт, що Верховна Рада проголосує дасть 300 голосів. От чи от варто було ставити таку велику ціну платити за те, щоб все-таки вносити це в Конституцію? Яку саме? Що, про що ви мовили? Ми говоримо про те, що для того, щоб проголосувати зміни до Конституції, там є певні положення щодо особливого статусу двох областей, Луганська та Донецька області, і дуже багато депутатів це не сприймають, і вони за це голосувати не будуть. Тобто, якщо б ми це винесли за ці... Це може зруйнувати весь конституційний процес, але суть навіть не в тому. Дивіться, в децентралізації є вороги. Ці вороги будуть використовувати будь-які інструменти і нав'язувати суспільству будь-які думки, щоб зупинити цей процес. Я думаю, що Росія буде там аплодувати, якщо ми завалимо децентралізацію. І це абсолютно зрозуміло. Я думаю, що корупціонери, олігархи і всі інші будуть аплодувати, коли ми завалимо децентралізацію. Тому що все буде, вся влада буде сконцентрована, ну, там, в двох-трьох-п'яти руках і будуть цим питанням управляти, як це було досі. Ну, це ж ненормально, абсолютно. Так далі будуть ділити посади, там, хто буде головою адміністрації, хто буде головою районної адміністрації, хто буде начальником управління того чи іншого. Це неправильно. Це призводить до знищення нашої держави. Тому це світоглядні речі, і так чи інакше відбудуться зміни до Конституції, так чи інакше відбудеться децентралізація повноцінна, і насправді Конституція – це точка незворотності змін, саме проведення децентралізації. Тобто ми після змін до Конституції, ми говоримо про те, що радянське минуле відійшло вже насправді в минуле, а ми будуємо дуже серйозну систему місцевого самоврядування, ми зміцнюємо державу, ми починаємо справжній рух до Європейського Союзу, це насправді так, тому що от в тому стані управління, яке є сьогодні, ми туди дуже важко нам буде дійти по стандартам життя. І більше того, ми ж всі розуміємо, що децентралізація – це ключ до розвитку демократії в країні. Це вибори, це місцеві еліти, це люди, які будуть приходити до займати позиції в районах, областях, містах, селищах. Тому що в них з'являються інструменти, вони можуть не просто бути обраними, а вони можуть вирішувати завдання. Мобілізація, однозначно. І тепер говоримо про Донбас. Там є один пункт перехідних положень.
в якому визначено, що будуть запроваджені певні особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецька і Луганська. У районах ніяких областей там немає, ніяких спеціальних статусів там немає, абсолютно немає. І нам одразу це нав'язали. Нам одразу нав'язали, що там є статус, що я навіть не знаю аргументи, які наводять. Просто кажуть, там є особливий статус Донбасу. Ну, аргументи в тому, що от в Конституції, в основному законі, апріорі буде записана окрема історія для цих двох областей. Це не історія. І це є нав'язано Путіним, ну, там, або Мінським. Це не нав'язано Путіним. Я вчора дивився прес-конференцію, ну, вирізки прес-конференції. Путін просто розлючений тим, що саме таке формулювання і що воно має термін там, виконання законів і так далі. Тому це все... Це все, я думаю, що дуже-дуже-дуже сумнівно. Там написано про те, що будуть задіяні особливості місцевого самоврядування. Ну, очевидно, Донбас розвалений. Ці злодії, я би так сказав, да, якщо м'яко говорити, вони ж все розвалили, все, що могли тільки. А ті, хто його там окупував, це банди, формування і все інше. Його треба буде відновлювати, Донбас. Тому в певних районах і можуть бути певні особливості врядування. Можливо, там інша податкова система. Можливо, да? Можливо, там інші розщеплення, тому що їм треба буде відбудовувати багато речей і так далі. От в цьому можуть полягати особливості. Ну, невже не зрозуміло, що особливості місцевого самоврядування – це особливості управління процесами там, на території окремих районів, не областей. Це не окремий статус. Звісно, ні. Ну, це саме... Як він може бути окремим статусом? При тому, що, от відверто вам говорю, в 92 статті діючої Конституції записано, що будь-яке місто, будь-яке місто може отримати спеціальний статус. Нікого це не хвилює. Але ми в наших змінах до Конституції цю норму як небезпечну вилучаємо. Натомість у нас тільки з'являється норма в перехідних положеннях Конституції про те, що особливості будуть задійснені. І якщо це дасть можливість, ці особливості місцевого самоврядування, здійснення місцевого самоврядування, реінтегрувати Донбас, навести там лад, то чому це не може бути в Конституції України? В чому тут є проблема? Це якісь, знаєте, от я би сказав так, ті, хто це продукує, я розумію тих, хто остерігається цього, хто над цим думає, кого це хвилює, там, людей, депутатів, я намагаюсь бути в діалозі, постійно роз'яснювати і так далі. Я їх розумію. Але тих, хто це продукує і тих, хто це нав'язує цю думку, то я вам хочу сказати, що це люди просто сіють паніку і це... Я не можу це сказати про те, що це люди патріоти України. Навпаки, скоріше всього, це ті, хто хочуть зруйнувати наш шанс на нормальну якісну роботу, на нормальне якісне життя. Ви знаєте, який аргумент вони використовують, граючи проти вас? От вони, зокрема, говорять, що ну як може ця Конституція бути вигідна Україні, якщо за неї проголосував, наприклад, ОПБлок? Дивіться, принципова річ. Ті, хто проти Конституції, вони грають не проти Гройсмана. Вони грають проти України. От запишіть це, можемо це закласти там, я не знаю, і потім через певний період часу ми це піднімемо і будемо казати, так, це об'єктивно так. Тому що ті, хто не підтримують цю Конституцію, вони ж розуміють, що вони роблять. Тобто хтось хоче цю Конституцію збити, потім придумати свою і на цьому піаритись, і заробляти дешеві політичні дивіденди. Хтось хоче її збити, тому що вважає, що він колись буде одноосібним царем в Україні і буде управляти всіми потоками, і всі будуть на колінах до нього повсти. Хтось взагалі просто не розуміє, вважає, що централізована система радянська, вона краще, ніж те, що пропонується сьогодні. Але насправді от є такий орган, як Венеційська комісія. Да, це достатньо серйозний орган Ради Європи. От вони дали свій висновок. Це якісна конституція. Ця конституція відповідає Хартії про місцеве самоврядування. Хартія про місцеве самоврядування – це той фундаментальний документ, це конституція. Це конституція для всіх країн Європи, які, на базі якої базується система місцевого самоврядування і децентралізації влади. І тому проти мене ніхто не виступає. Виступають проти України. І це всі маємо усвідомлювати. От зараз нас будуть дивитись, я не знаю, там мільйони людей. Села, селища, міста і областя, і райони. Я от хочу до вас звернутися, шановні колеги. Ті, хто збивають Конституцію, забирають у вас владу. Ви будете безправними. У вас не буде ні грошей, у вас не буде ні повноважень. Ви хочете так далі жити. Я не хочу, щоб ви так жили. Тому що я вважаю, що у вас є дуже багато досвіду, у вас є дуже багато можливостей. І ви можете зробити так, щоб наше життя в країні змінювалося. Саме ви можете це зробити, а не якісь політики, які будуть розповідати про певні проблеми. Ви ж проблеми знаєте найкраще, ніж будь-хто. І тому
аргументи про те, що там це можуть бути якісь там серйозні проблеми, вони просто ну несуразні, я би так сказав. Тому проти мене нікого тут я не бачу. Я бачу проти України, проти сьогодення і майбутнього України там певні атаки. Але ще раз наголошую на тому, що ці атаки не мають нічого спільного з реальністю. Пане Володимире, а коли Конституція може бути все-таки вже винесена в зал і ми будемо голосувати? Тому що були прогнози, що це буде початок грудня, а сьогодні вже у нас 18 грудня. Я не прогнозував. А, і ви сказали за Опоблок. От я хотів би зараз. Дивіться, це абсолютно прагматичний погляд на те, що повноваження будуть на місцях. У мене питання. Ті, хто не підтримує зміни до Конституції, чого ви йдете на місцеві вибори? Навіщо? Тобто ви хочете збудувати органи місцевого самоврядування. Будуйте. Ця Конституція – це права вашим командам на місцях. Чому ж ви їх обираєте, ці команди, і хочете тримати їх за, вибачте, за горло, тому що от ви будете їми управляти з Києва? А де ж демократія? Навіщо ви це робите? Тому я і наголошую на тому, що будь-яка нормальна прагматична людина буде підтримувати ці зміни. І для всіх фракцій парламенту, для всіх фракцій парламенту це є справа, ну, я би сказав так, позитивна. Да? Але політичні амбіції лідерів, можливо, якісь інші речі будуть збивати цю історію. Тому виходити голосування треба тоді, коли буде дуже чітко зрозуміла позиція всіх депутатських фракцій і груп про те, що вони готові голосувати, і позафракційні депутати ж можуть голосувати, правильно? І отримують повноваження і можливості. І це зробить сильною Україну. Країна буде ще років два в трансформації, тому що дуже багато законів треба змінити, більше 5000. Повноваження, контроль і все інше. До речі, і тоді ми можемо там, умовно кажучи, 17-18 року вже запроваджувати повноцінне місцеве самоврядування і пройдемо шлях підготовки. Потім нав'язується історія про те, що префекти мають якісь надповноваження. До речі, на одному з видань на «Українській правді» я бачив дуже класну статтю про порівняння префектів французьких, воєвод польських і українських префектів. От ви подивіться, там абсолютно нормальна річ. І якщо хтось хоче збити префектів, то в мене закрадається інша ідея чи інша думка. Скажіть, будь ласка, коли ми передаємо на місця повноваження, ми ж повинні забезпечити державний контроль. Інакше це буде розвал князівства. Тому і префект – це є державна людина, людина державної влади, яка на місцях здійснює нагляд і координацію. Більш того, якраз опоненти децентралізації, вони говорять, що місця не готові, та, щоб отримати цю владу. І це будуть такі маленькі князьки, які будуть там правити. І якраз префекти, вони допомагають, ну, вони по суті за ними слідкують і дають такі, тобто це такі система там стримання та противаг. Да, дуже тобто, правильно. Ну, абсолютно... Це система стримання та противаг. І в даному випадку я вважаю, що, ну, по-перше, органи місцевого самоврядування, і це моє глибоке переконання, я готовий нести за це повну відповідальність, повністю готові, більше, ніж державна влада, до виконання функцій повноважень. Сільські, селищні, міські голови, міські ради, обласні ради, вони готові до цього. І розказувати про те, що депутат там, районної сільської, селищної ради, або міської, або обласної, він недолугий, а депутат Верховної Ради великий, і я з цим не погоджусь категорично. Я вважаю, що люди на місцях краще знають проблематику і більше здібні їх вирішувати, ніж хтось, якийсь чиновник в Києві. Це перша позиція. Друга позиція. Якщо хтось каже, що адміністрація міських рад або областей і районів менш компетентна, ніж ті, хто знаходиться в центральних кабінетах, я теж категорично з цим не погоджуюся. Якщо потрібно, я готовий організувати змагання інтелектуальне. І ми тоді подивимося, хто сильніший, а хто ні. Тому, більше того, люди, яких обирають, мають набагато більше довіри людей на місцях. Що таке призначати людину, а що таке її обирати? Обрали, ти вже дивишся людям в очі, ти вже боїшся. Тому що якщо ти щось будеш не так робити, вони прийдуть до тебе і тебе запитають. Або винесуть тебе звідти, з того комбінату. Це теж дуже важливо. І тому і в тому числі елемент антикорупційної політики, оцей баланс і противаги. А якщо хтось говорить про те, що народжиться князівство, так правильно, для того і має бути державний контроль, щоб князівства не було. Що робить префект? Нагляд за органами місцевого самоврядування,
і контроль, щоб не порушували закони. Друга позиція – координує діяльність органів державної влади на території. Всі державна влада буде. Там управління юстиції, там, служба зайнятості і так далі. Це державні органи влади. Їх будуть координувати саме префекти, тому що префект у нас, він же подається Кабміном, призначається президентом. Він собі поєднує дві гілки, да, дві вертикалі. Це президентська вертикаль і урядова вертикаль. Тому він об'єднується в одну функцію, і це достатньо якби позитивно на його. А далі він буде забезпечити виконання державних програм. Це буде теж на певному етапі, тому що державні програми, державний інтерес має бути забезпечений на територіях. Тому це баланс ПТВ, все інше – це фейк. Добре, дуже багато хороших ініціатив, все ж таки, вони залежать від Конституції. У нас залишається буквально там на хвилину до закінчення нашої програми. Коли вона може бути внесена в зал і проголосована? Наскільки ви в активному процесі, ми в активному процесі взаємодії. Я думаю, що ми зараз завершимо бюджетний процес, і дав би Бог, щоб цей бюджет був ухвалений таким, людським, я би сказав, так, вигляді. І далі ми вже будемо більш підходити до питання Конституції, зміни. І коли ми будемо мати 300 голосів, тоді будемо вносити і голосувати. Дякую. Нагадую, що це була програма «Децентралізація влада громади». У нас в студії був голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Побачимося.